Сніг снігом, а асфальт за планом. Кияни зафільмували, як під час хуртовини столичні комунальники завзято вкладають асфальт. Подивіться, водій на катку утрамбовує нове покриття просто у засніжену дорогу. По обидва боки від латки видно, скільки намело. Свіжий асфальт парує, а зверху його ще й притрушує снігом. Та комунальник не зупиняється і все одно продовжує ремонтні роботи.